Анастасія – мати двох дітей. Її донечці Наталі всього 1,5 роки. Вона потребує грудного вгодовування. Але це стає справжньою проблемою, коли дитина хоче їсти у громадських місцях. Адже реакцію оточення на цей природній процес важко передбачити. Ну, я не могу сказать, что прямо там мне кто-то открыто когда-то прям сказал, вот, не кормите грудью, но частенько я вижу там взгляды женщин, мужчин в маршрутке, ну, как бы им, наверное, не очень приятно все это, хотя я и стараюсь там очень, ну, закриватися. Соромно, аморально, негігієнічно? Чи справді українці не надто доброзичливі до годування груддю у публічних місцях? Ми вирішили перевірити і провести експеримент. Ми вам не помішаємо, якщо ми покормимося. А ти водички спугалась. До мами, яка годує малюка груддю, просто на відстані витягнутої руки. Ця дівчина абсолютно нейтральна. Да, абсолютно все равно. Ну, пускай, они ж мені не мішають, не мішають. А що в этом плохого, я не знаю. Наступні дві жінки взагалі радіють малечі. Ми вам не мішаємо, що кормимося? Кажуть, нічого непристойного у цьому процесі не вбачають. Ребенку необхідно питання, своє частне, своє временне. Пусть кормить маму. Діти повинні рости в комфортних условиях. А от перший же зустрічний чоловік реагує доволі дивно. Ми вас не смутимо, якщо будемо кормитися. Зізнається, абсолютно не проти грудного вигодовування. Головне, каже, аби не в громадських місцях. Кажется, це слишком личное, плюс, ну, женщина оголяє грудь. Ну, к чому це на вулиці нужно? Думаю, що ні. А ви ще на пересіли там біля вас? Щоб не мішати просто. Ну, вона сказала, що буде кормити, я, щоб не смущати дівчинку, пересів на другу скамейку. Настя й не проти годувати дитину у спеціально відведених кімнатах, але у Дніпрі, каже, вони відсутні. Є лише для зміни підгузків дитині, та й тих мало. В Європі вже це давно вважається нормальним, і везде є і кімнати для матері і дитини. Люди некоторі як-то вважають, що це щось таке. Хоча зараз як би, такий у нас очень современный век, и везде в интернете, везде есть намного вещей похуже, которые люди делают, чем просто покормить ребенка. Сором и навіть злість. Психотерапевти пояснюють, реакція перехожих на публічне годування груддю може бути аж надто непередбачуваною. В этом много такой сексуальности, эротичности, не, ну, в каком-то таком общеестественном плане. И он видит это вызывает у него чувства, которые он сейчас не рассчитывал чувствовать. Это очень неожиданно. Из-за того, что эти чувства были спровоцированы, это заставляет злиться. Фахівці кажуть, багато матусь відчувають безпеку, годуючи дітей лише вдома. Та сучасний ритм життя часто вимагає поєднувати материнство з роботою чи навчанням. Саме тому грудне вигодовування в публічних місцях має стати нормою. Вот эта безопасность, чувство комфорта должно сопровождать нашу современную мамочку молодую везде. То есть мы должны вот эту политику поддержки грудного вскармливания как бы притворять в жизни, во всех сферах жизнедеятельности нашей молодой мамочки, чтобы она нигде не чувствовала какого-то стеснения, дискомфорта. Адже грудне вигодовування надзвичайно корисне малюкам, підвищує імунну систему, сприяє сенсорному і пізнавальному розвитку, надає всі необхідні поживні речовини. І робити це публічно не забороняє жоден з законів, лише стереотипи. Вікторія Будзинська, Андрій Чабаненко, новини 11 каналу.